Дорожні ремонтні роботи в Іршаві розпочали ще наприкінці весни. За цей час, за словами міського голови, встигли зробити немало. Асфальтування доріг, укладка бруківкою тротуарів та пішохідних зон, а також приведення до ладу автостоянок. Це не повний перелік робіт, якими вже тривалий час займається місто. Буквально на днях ми закінчили будівництво тротуару по вулиці Феденця. Було у нас дуже багато звернень, це дорога до районної лікарні. І скажу прямо, дорога дуже інтенсивна і тротуару не було у нас там. Щодо автостоянок, то про їх необхідність створення в місті наголошувалося неодноразово. Дуже велика увага була сконцентрована на будівництві або на опорядженню існуючих стоянок. Ми зробили у дворі райспоживспілки. Скажу відверто, стоянка не ахти яка, тобто поки не заасфальтована, тільки защебенована, але, на щастя, міста дуже багато. Є до 40-50 автомобілів можна припаркувати у дворі. Потім зробили ми стоянку по вулиці Борканюка біля спортклубу «Атлант». Це спільно з підприємцем, який запускав свій об'єкт в експлуатацію. Нам вдалося створити стоянку на 20 машин. Буквально тиждень назад ми завершили будівництво автостоянки біля реанімаційного відділення районної лікарні. На одній з вулиць при ремонті дороги за ініціативою місцевих жителів вирішили привести до ладу і каналізаційну систему. За цю роботу взялися для того, щоб уникнути зривання асфальтованого полотна в майбутньому. Виконуємо роботу по поточному ремонту водопроводу довжиною до 300 метрів. Чому? Тому що каналізацію ми виконали довжиною 350, то є вулиця Річна і вулиця Коцюбинського, а водопровід тільки вулиця Коцюбинського. Наразі виконуються ці роботи. Буду сьогодні пробувати робити таку технологічний процес, як врізка в діючий існуючий водопровід на вулиці Феденця. На зробленому не планують зупинятися і вже є плани щодо ремонту ряду інших вулиць. Хоча, за словами міського голови, фінансів постійно не вистачає і виходять з того, що є. Однак сподівається, що невдовзі одержать від облдержадміністрації дозвіл на об'єднання в громаду, і це дозволить залучити більше коштів на благоустрій.